Донаєвецькі активісти заявляють, вийшли вимагати звільнення представників минулої злочинної влади на місцях. Кажуть, ті і дотепер залишаються на посадах. Залишились від старої влади заступник голови адміністрації, який був учасником антимайдану, це Смолінський Руслан. Головний лікар, при тому, що відкрита кримінальна справа по лікарні, коли головний лікар здає лому золота 33 кілограми на якусь львівську фірму, які зараз немає, відкрита кримінальна справа, але справа заторможена, ми не знаємо чому. Відкрита схема також попередньої влади по розкраданню грошей по селу Балин. За словами Василя Гандзюка, гасло «Ні хімічній диктатурі» стосується сумнозвісного донаєвецького пінопластового заводу, який роками намагаються закрити. Пікетувальники зізнаються, численні судові рішення не допомагають припинити діяльність шкідливого виробництва. Стоїть питання, які є рішення суду, Вищого адмінсуду, Київського окружного суду про заборону виробництва. Виробництво працює, виробництво, як ти казав, процвітає. І коли перший раз Донаєвецький районний суд за поданням Донаєвецької міліції подав до суду за невиконання рішення суду, коли прокуратура клопотала по 3 роки ув'язнення виконавчому директору, наш Донаєвецький суд чомусь обмежився 17 тисяч штрафу. Зробити опудало і вийти на Майдан – крок хоч і популістський, але дієвий, вважають пікетувальники. Так намагаються привернути таки увагу влади і до їхніх проблем. На місцевому рівні нас це питання не рішається. Ми були на прийомі і в Корнійчука, і в прокуратурі в обласної, але це питання не вирішується. Ми лишнього нічого не хочемо, просто ми хочемо, щоб у нас була законність. Тому що до нас хлопці дзвонять за то, які воюють зараз на передовій, і кажуть, чому наших дітей зараз там травлять отей пінопластовий завод, а ви там на місцях, ми нічого не можете зробити. Правоохоронці ж запевнили, про проблеми, пов'язані з Донаєвецьким хімічним заводом, знають. Наразі відкрито відповідне кримінальне провадження. Що стосується функціонування заводу, також порушено відповідне кримінальне провадження. Воно перебуває в площині цивільно-правових відносин і зрозуміло, що кожна із сторін сьогодні доказує свою правоту в суді. Правоохоронні органи не мають права втручатися в зайняття господарської діяльності, але разом з тим, по факту звернення щодо законності є відповідне кримінальне провадження і проводяться відповідні всі першочергові слідчі дії. Організатори акції поставили за мету зустрітися із генеральним прокурором та головою Національної поліції України. У своїй заяві вони пообіцяли, якщо за тиждень така зустріч не відбудеться, знову протестуватимуть, тоді вже у Києві. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.